Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав дві пісні. Ці дві пісні я присвятив нашому начальнику штабу Ігорю Івановичу Кевуху. Присвячував я пісні не тільки нашому керівництву, але ще й звичайним солдатам. Але хочу сказати і відмітити особливо Ігоря Івановича Кевуха. Ще на початку війни Ігор Іванович, замість того, щоб сісти у бус і поїхати з хлопцями, то він своє місце уступив іншим бійцям і солдатам, а сам поїхав на КамАЗі із штурмовою бригадою. Тоді було холодно, це якраз було у березні, ще були сильні вітри, ішов сніг. Ну і він зверху на КамАЗі разом з усіма бійцями їхав 8-9 годин. Я вважаю, що це дуже великий подвиг для наших командирів. Не всі командири такі не настільки рішучі, а наскільки просто хочуть бути в строю разом з солдатами і розділити ту всю їхню участь разом із ними. Ну і я ще знаю, що Ігор Іванович колись служив в АТО, він був звичайним солдатом. Він знає всі тяготи армійської служби, весь той тягар, який покладається на солдат. Ну і тому він і відповідно відноситься до всіх солдат з великою повагою і шаною. Ну і зараз я хочу заспівати вам оцю пісню про нашого начальника штабу. Я хочу також сказати, що не дивлячись на те, що він начальник штабу, у Бахмуті він так само їхав на різні позиції, добирався до тих позицій і з різними взводами, з хлопцями там проводив певну роботу. Ця робота, вона несла інформаційний характер, адміністративний характер, але не дивлячись на це, він так само ризикував своїм життям і здоров'ям, як і ризикували всі бійці, які були на позиціях. А наші позиції так само були від ворогів недалеко, метрів 700-600. Ну, всього я про Ігоря Івановича не знаю, але зараз хочу вам заспівати вам оцих дві пісні. Ігор Кевух, начальник штабу вправний, Ігор Кевух майором скоро буде, а був колись солдатом, ще за часів страшних АТО. В окопі Ігор бігав з автоматом, і знає він, що то таке є служба, коли солдат стоїть ось на посту, бо ж ризикують ці бійці постійно, та відчувають більше всіх війну. Ігор Кевух ходив також в наряди, Ігор Кевух звичайним був солдатом. Хоч він є начальник штабу, про це вам скажуть хлопці всі, та він відчув це пекло на війні. І знає він, що то таке є служба, коли солдат стоїть ось на посту, бо ж ризикують ці бійці постійно, та відчувають більше всіх війну. Ігор Кевух, начальник штабу вправний, Ігор Кевух майором скоро буде, а був колись солдатом, ще за часів страшних АТО. В окопі Ігор бігав з автоматом, і знає він, що то таке є служба, коли солдат стоїть ось на посту, бо ж ризикують ці бійці постійно, та відчувають більше всіх війну. І знає він, що то таке є служба, коли солдат стоїть ось на посту, бо ж ризикують ці бійці постійно, та відчувають більше всіх війну. Штаб наш розмістили у Бахмуті, там начальник штабу наш сидів. Там приходив вибухів ось чути, серед управління всіх зводів. Розбомбили танкову колону, ЧВК прорвався в часі в яр. Втрати несли наші батальйони, на руїнах свіжий був нагар. Наступали кляті ті рашисти, бо ж їх 20 було
дома бійця. Забрели рашисти в нашу зону, ціль у них була тоді одна. Вож начальник штабу Ігор Кивок нам сказав, що в нас сьогодні бій, що буде для нас великим дивом, як вернеться хтось із нас живим. Божний виступ наших прикривали, ми стояти мали до кінця, бо ж рашисти фланги нас прорвали. Ось така страшна була війна, і точилось в нас бої запеклі. Та начальник штабу запевняв, що до ранку нам підмога буде. На підмогу також він чекав. І ось знову нові батальйони через три вже дні прийшли до нас. Це підсилення для оборони, чудом було для усіх той час. Це підсилення для оборони, чудом було для усіх той час.